Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. І спочатку коротко про головні події дня. Після вранішньої зливи пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі збільшилась. Спеціальна комісія причини забруднення сьогодні визначити не змогла. ДТП за участі трьох легкових автомобілів трапилась на вулиці 15 квітня у Тернополі. Одного пасажира доправили до лікарні. Під час дощу дороги Тернополя підтопило через те, що місцеві колектори не витримують навантаження, прокоментував начальник відділу інфраструктури Андрій Дроздовський. Кременецька команда спортсменів повернулася з Німеччини з міжнародних змагань зі стрибків з трампліну і лижного двоборства. Пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі покрила воду до буйків водоспортивної бази. За словами директора бази Олексія Нижегородова, нафтова пляма розтеклася на відстань 60 метрів від берега. Деталі у сюжеті Любові Гадомської. Після сьогоднішньої вранішньої зливи уся поверхня води вкрилася суцільною плівкою нафти. У повітрі стійкий запах нафтопродуктів. Масляниста пляма розтягнулася вздовж прибережної смуги. Найбільше скупчення нафтопродуктів біля колектора поблизу водноспортивної бази. Тренер з веслування на байдарках Віталій Куземко розповідає, вранці перевозив човни з дальнього пляжу до Циганки. Коли наближався до берега, відчув неприємний запах нафтопродуктів. Під'їхали от сюди до причалу, до бази, і відчули спочатку запах. Потім подивився на воду, а у нас в солярці. Спитався тренерів, звідки то це, може, бачили, вони кажуть, що тече звітом після дощу кожен раз. Кажуть, що з ремдепо тече. Звідти. Треба з тим боротися якось. То зараз почне риба дохнути, все почне. А діти тут тренуються, вони ж цілий час в воді, вони з весла на них капає. І це все потім буде на дітях, всякі захворювання або ще щось. Місцевий рибалка Григорій Кокайло каже, плівку на воді помічає не вперше. Постійно після дощу така соляра тече. То є хімія, вона не тільки на рибу, вона і на людей. Впливає. А ви не боїтеся ту рибку потім їсти, чи ви її продаєте? Ні, не боїмося. Воно не так, щоб аж негативно, щоб людина померла. Рибка може померти. Було багато разів, що спливала риба після файного дощику. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Вчора при міському управлінні житлово-комунального господарства створили комісію за участі фахівців міської ради, екології, Держекоінспекції, комунального підприємства «Тернопільводоканал» та представників інших служб. Сьогодні вони обстежували колектори, які, за словами керівника управління Олега Соколовського, могли стати джерелом потрапляння нафтопродуктів у Тернопільський став. Сьогодні джерела забруднення комісія не виявила, свою роботу продовжить завтра. Олег Соколовський пообіцяв повідомити нам результати. Зазначу, 16 липня директор Тернопільської водоспортивної бази Олексій Нижегородов повідомив кореспондентам новин про плями на Тернопільському ставі. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ференц зазначив, що його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і видали припис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і прибрати пляму. Вже неодноразово в Тернопільській міській раді ми надсилали приписи, щоб ті всі дощові каналізації, щоб вони взяли на баланс, виявили власника, знали, хто саме скидає ті дощові каналізації і самі здійснювали за ними контроль. Це мало би здійснювати якесь комунальне підприємство Тернопільської міської ради. І взагалі дощові стоки, які йдуть, це є 4 скиди зі сторони парку Шевченка, це 4 скиди дощових сток, взагалі не мають без очистки потрапляти в Тернопільський став. Тому що це все, що декларують, що якась розроблена програма, не якась, розроблена програма очистки Тернопільського ставу, будуть запущені там водорослі, фонтани, мікроорганізми, вона ні до чого не приведе, поки ми не забезпечимо або відведемо всі дощові стоки від Тернопільського ставу, або забезпечимо його очистку. Тобто поставимо якісь локальні очисні споруди.
Дорожньо-транспортна пригода за участі трьох легкових автомобілів трапилась у Тернополі. Як наслідок, травмувався пасажир одного із легковиків. Працівники швидкої доправили його до лікарні швидкої допомоги. Також на місці інциденту працювала слідчо-оперативна група. ДТП трапилося біля пішохідного переходу поблизу будинку на вулиці 15 квітня 7. За словами очевидця подій Ірини, яка на камеру відмовилась коментувати, подія сталася об 11:45. Зіткнулися «Опель», «Пежо» і «ВАЗ». За попередніми даними, винуватцем ДТП є водій «Опеля». Пасажир цієї автівки, 49-річний чоловік, отримав тілесні ушкодження. Він був доправлений до медичного закладу. 49-річний чоловік перебуває у відділенні політравми. У нього зафіксували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, а також забої грудної клітки і живота. За словами лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Олексія Монтача, стан чоловіка середньої важкості. Зазначу, від початку липня патрульні поліцейські Тернопільської області зафіксували 75 ДТП, про це повідомила Оксана Смільська. З них 12, у яких травмувалися 14 осіб. Сьогодні дощ у Тернополі підтопив ділянки доріг на вулиці Злуки, Грушевського і Галицький. Через це рух автотранспорту на цих автошляхах був ускладнений. Це відео відзняте сьогодні о 9:30 ранку на вулиці Злуки біля магазину «Універсам». На цьому відео ви бачите територію у центрі міста біля облдержадміністрації. Про причини систематичних підтоплень під час опадів та у якому стані зараз перебуває колекторна система міста, начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міськради Андрій Дроздовський на камеру коментувати відмовився. Відповів на запитання наших кореспондентів телефоном. Сутній колектор по вулиці Галицькій, він має проходити з вулиці Коновальця до, скажімо, транспортної розв'язки поблизу 6-го магазину, на вулиці Збаратська, Бродівська, дивізії Галичини та Галицької, стічні води від «Універсаму» попадають в існуючий резервуар, це є природній резервуар стічних вод, які потім попадають в побутову каналізацію. А тому, коли такі також понаднормативні стічні води починають попадати з усіх сторін, а це вулиці Тарнавського, з вулиці Злуки, з одної сторони, так і з другої сторони, з вулиці Спортивної, в дане місце, поблизу «Універсаму», звичайно, система каналізаційної колектори, який водовідведення здійснюється каналу, не справляється і тимчасово, скажімо, відбувається цього місця підтоплення. Фактично, вся центральна частина міста не має окремої системи дощової каналізації, водовідведення. Вона, ті решітки існуючі, які є в центрі міста, вони приєднані до загальної системи конвекційної, це вод, і випадок цей, що стається час від часу при настанні, скажімо, сильних дощових опадів перед обласною адміністрацією, пов'язаний з тим, що каналізаційний колектор побутовий, не дощовий, побутовий, в якому попадають значні поверхневі стічні води, перезаповнюється десятками років, можливо, століттями, що дощова каналізація, значить, в центральній частині міста, вона є змішана. Тим часом через інтенсивні опади з 26 до 28 липня на Тернопільщині очікують підйом рівнів води на річках басейну Дністра на 30-80 сантиметрів. Місцями можливий вихід води на заплаву. При сильних дощах ймовірне формування значного місцевого стоку води.
На Дністрі на гідрологічному пості Заліщики завтра у другій половині дня очікують підйом рівня води до майже 6 метрів. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Місюк. Зазначу, критичний рівень підйому води – 8 метрів. І далі про спорт. 6-7 місце зайняла кременецька команда спортсменів на міжнародних змаганнях гран-прі Рупольдинга зі стрибків з трампліну і лижного двоборства. Як повідомив тренер команди Василь Нікіфорук, змагання відбулися у Німеччині, виступали 19 команд із 15 країн Європи. Українську збірну представляли вихованці кременецької спортшколи – це Ілля Чебалда, Олександр Жабчик, Ілля Бега та Ірина Дарчук. Змагалися на трампліні К-40. Сьогодні українська команда повернулася додому. Зараз ви бачите кадри, як тернопільська команда готується до стрибка. Це відео спортсмени надіслали нам сьогодні. Зараз ви бачите трамплін у місті Рупольдинг висотою К-40. І стрибає Ілля Бега. Зробили тільки одне тренування. Після обіду була поломка. Нестача води, ліквідовували неполадки, і ми вже не мали змоги другого тренування зробити. Діти, то вже не перший рік ми їздимо на такі змагання. Правда, за рахунок батьків. Батьки збирали кошти на дорогу, тому що у нас питання одне – брак коштів, як завжди. Також Василь Нікіфорук повідомив, що 28 і 29 липня у місті Загош у Польщі стартують міжнародні змагання зі стрибків з трампліну і лижного двоборства. На чемпіонат поїхали двоє кременецьких спортсменів – це Віталіна Герасимюк і Тетяна Трачук. І на завершення про погоду. На Тернопільщині до кінця доби прогнозують сильні дощі, грози і град. Температурні показники коливатимуться від 19 до 20 градусів з позначкою «плюс». Про це нам повідомили синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, дощитиме в області до кінця тижня. Завтра можливі грози, подекуди град, а позначки термометра дещо піднімуться до 23-25 градусів вище нуля. І на сьогодні у мене все. Завтра о 7:30 в студії «Файного ранку». Інформаційний день разом із вами розпочинатиме Ірина Терлюк. Я ж прощаюся із вами, бажаю цікавого і мирного вечора. Побачимось.